В автобусах Дніпра з'явилися таблички, скарг і пропозиції. На них вказане прізвище та ім'я водія, компанія-перевізник і номер телефону, за яким можна залишати свої претензії щодо якості обслуговування. В департаменті транспорту міськради вірять, що це дисциплінує водіїв. Звітують, ніби за останній тиждень кількість звернень пасажирів вже зменшилася. Сподіваються, таке нововведення вплине на культуру спілкування у громадському транспорті. Зазвичай містяни скаржаться на образливу поведінку водіїв і на відмову у пільговому проїзді. На віддалених районах зараз наші інспектори та контролери, вони контролюють цей процес. Ще не всі маршрути, тобто близько 90% транспортних засобів, які ми вже побачили, вони вже обладнані, але ми розуміємо, що може десь не бути цієї таблички, тому просимо містян звертатися до департаменту транспорту через наш телеграм-канал, через наші сторінки у соціальних мережах, якщо ви побачите, що в якомусь автобусі відсутня інформація про ім'я та прізвище водія. І також є новини про маршрутки, які зникли у невідомому напрямку після впровадження карантину, зокрема 66-ю, 119-ю, 126-ю та інших. У міському департаменті обіцяють згодом повернути їх назад. Наразі старі спринтери замінюють великими автобусами, поки що їх не вистачає, хоча новий рухомий склад приходить щотижня. Тож повертатимуть маршрути по черзі, залежно від важливості. На Перемозі вже дочекалися 118-го автобусу, а на Тополях – 107-го. І 66-й, 119-й, 76-й, 57-й, 45-й потрохи будемо виновлювати. То зараз ставити на 119-й маршрут 4-5 автобусів, воно не спасе нікого. Тобто ми розуміємо, що треба скомплектувати 12-14 автобусів і запускати повноцінно цей маршрут.